Року за номером 721 про визначення адміністративних центрів та затвердження територій територіальних громад Полтавської області, а також відповідно до абзацу 1 пункту 7 розділу 5 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про місцеве самоврядування в Україні», визначили адміністративні центри та затвердили території територіальних громад Полтавської області. До складу Білецької територіальної громади війшли території Білецької, Жуківської, Червоноквітівської, Чорбівської, Бутенківської, Дрижино-Греблянківської, Марківської сільських рад. Відповідно до статті 14 і 15 Закону України про місцеві вибори Верховна Рада України прийняла рішення про проведення перших виборів депутатів селищних рад та голів селищних рад на 25 жовтня 2020 року. Відповідно до статті 19, 20 Закону України про місцеві вибори, рішенням Полтавської районної виборчої комісії від 25 серпня 2020 року була створена Білецька селищна територіальна виборча комісія Полтавського району Полтавської області. Найбільшу кількість голосів виборців у єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав кандидат на посаду селищного голови Скрильник Микола Володимирович. 1747 голосів. Складало відсоток 39,33 всіх виборців. Шановні депутати, дозвольте мені привітати вас з обранням і визнанням ваших повноважень, по-перше. Виборці довірили нам відповідальну місію представляти їхні інтереси в Білецькій селищній раді. Я думаю, ми з честю і достоїнством будемо з вами це робити. Я думаю, що люди, які за нас голосували, а за кожного із вас і за мене голосували, будуть задоволені нашою роботою. А ми будемо з вами робити так, щоб було тільки так. Тим надавати для того, щоб ми дракувалися. Будемо співпрацювати. Значить, шановні присутні, працює на посаді по теперішній час. Зарекомендувався з позитивної сторони. Це він вам казав. Ви питайте біленчан, а не в нього. Шановні депутати, я дивлюся, як люди голосували, як підтримали, є підтримка. Порядка почти 500 голосів на території Білецької області. А 1200 голосів. Є 1200 голосів. Голосуємо. Значить так, ми зараз депутати тільки півчаса. Дайте мене сюди. Вибрали депутат, виборці. Ми повинні це питання обговорити. Я не від себе повинна, я повинна скликати. Відложити це питання на слідуючу сесію. Переговорити із виборцями, тоді будемо піднімати руку. А зараз відложити. У вас є один заступник, є секретар, і ви можете працювати, і це питання перенесіть на другу сесію. Яка необхідність, скажіть, будь ласка? Переговоримо, давайте переговоримо з виборцями. А чому ви ставите? Є. Люди підтримують, а не ви. Значить, за нього проголосувало 500 голосів, Білики проголосували за Китай-Гуру. І скажіть, будь ласка, Сергій Геннадійович, тут є ще бивший голова і ви. Де ви діли кучу металолому, яка складена була за цим? Відповідайте мені, за селищну раду це забор дитячої площадки по Комсомольській вулиці. Де ви діли і куди ви діли ті кошти? Це перше запитання. Вас лежало воно за селищною радою? Все знаходиться те, що... Є на балансі, все знаходиться на балансі. Ви мені скажіть. При передачі буде передано. Заступника. Де гроші білочани? Де ділися гроші? Можна? Давайте. Слідуючи. Давайте. Мені є запитання. Мені таке враження, це як допит будь-то. Не допит. Ми дощі знаходимося. Ви дощі. Депутат має право. Ми надали право його запити. Ну якось так давайте трошки. Ні. А то якось з емоціями воно виглядає. Шановні присутні депутати, можна я скажу? Я майже 5 років назад стояв також на цьому місці. І дитя на вас викликала сюди. І за мене голосував той склад депутатів. Так. Бо дитя прийшла на сесію, вас пропала.
голосували депутати за мене. Я був обраний, були депутати з різних фракцій, теж пройшло 5 років, ніяких запитань від депутатського корпусу, від громади до мене не було. Якщо зараз присутні люди, це присутні 15 чи 10 чоловік, які... Це не люди. Які голосували, він сказав присутні люди. І агітували за іншого кандидата. Вони хочуть іншого, це їхня справа. Ну після вчорашнього засідання виклане теж було відео в інтернет, то багато громадян дзвонили, ну ті, що не ходять на сесії, але дзвонили, підтримували мене як кандидата. Кому? Будь ласка, відсрочте це питання, я вас дуже прошу. Це не нагальне питання. Ви прийшли сюди. Я не спеціально прийшла, мене б сюди привели люди більше голосів, чим у вас. Звісно, 100%. Шановні депутати, я думаю, конфлікта нема ніякого. Послухайте людей. Послухайте білицьку людину, ту, що люди поважають. Тому що це білицька кандидатура. Я бачу, як білицька, 1200 і 1500 голосів, це щось значить. Шановні депутати, давайте так. Вас всіх обрали люди. Кількість голосів кожного з вас по-різному проголосовано, підтримка людей. Кого 100 голосів, кого там 60, кого 50, у кого почти 200 голосували за депутата. Якщо на сьогодні вам довірили і на сьогодні за вас голосували, Петров також пройшов ту саму процедуру, що і пройшли ви. Тобто люди, віддавши певну кількість голосів, то є люди довірили. Дуже мала кількість, не більше. Значить, давайте так. Якщо за депутатом голосували, я вас прошу, не кричіть, не перекрикуйте. Давайте ми з вами все-таки підійдемо до цього питання виважено. Значить, треба чи не треба сьогодні голосувати? Значить, місцеві, білицькі, це однозначно. Я не привів сюди, і була домовленість, яка домовленість. Попередньо, коли зустрічався з людьми, з виборцями, я казав все. Тоді я чесно до цього питання підійшов. Один з заступників, я буду просити людей, депутатів, щоб був з Бутенок. Я так скрізь на всіх, подобалось чи не подобалось, але я завжди говорив чесно, що я буду одного заступника просити, щоб затвердили з Бутенок. Він нам потрібний для роботи. Я просив і сьогодні запропонував, ви затвердили. Інший заступник, перед вами Петро. І от в мене таке враження на сьогодні, я розумію також. На сьогодні це практично політичне питання, якщо так розібратися. Не кричіть, політичне питання. Людина не прийшла зі сторони. Людина, яка працювала у вас 5 років. І що він зробив, та людина? Що вона зробила, та людина, за 5 років? Значить, будь ласка, в мене така пропозиція. Конфлікту тут нема ніякого. Значить, право вибирати надано депутатом, затверджувати кандидатуру. У мене пропозиція. Хто за, віддасть свій голос, хто проти, не проголосує. Але все-таки давайте ми з вами, не починаючи ще працювати, не створювати просто-напросто на сьогодні. Я вважаю, це не є проблема на сьогодні. На сьогодні немає такої проблеми, щоб не голосувати за Петрова. Якщо ви так вважаєте, то люди так не вважають. Я ще раз, ви сказали, він набрав 500 голосів. Чому ви не взяли Китайгуру, який набрав 1200 голосів? Шановні депутати, через те, що все купляється і продається, а то правда кажуть, що за кусок гнилої колбаси ви півати свою рідну продасте. Це посланець, ми знаємо від кого. За Китаю він не присутній у залі, я не буду говорити. Його можна було запросити, ви запросили це. Не етично. Але я кажу зразу, що з Китаю я працювати не буду. Понятно!
приїхав чоловік, а я не стріляю, звати Олександр. Приходить мені і каже, Микола Володимирович, 130 тисяч должен Нікита Ігора, старт, значить, комунальне підприємство, бо які 130 тисяч. Ми надавали, чуєте чи ні, прийшов до мене і задає мені питання. Я кажу, я просто знаю, цього не стріляю. Кажу, а як ви заключили договор? І з Китаю, якщо під це немає коштів, чого вам не заплатили, чому ви довжні? Як він не заключити з вами угоду, не маючи відповідних коштів під цю угоду? Я вважаю, якщо керівник людина, як керівник, людина несе повну відповідальність, юридичну, моральну і так далі. Якщо немає коштів, хто повинен буде заключити? Селищна рада заслуговує експерту! Тетяна Павловна, я завжди не довжу. Ми ж мали не прийшли наводити порядок, а ви прийшли, продовжуєте ту саму політику, яка була в Білика. Та ж сама політика буде, що в Білика була до цього. Ви прийшли наводити ту саму політику. Не кричіть, будь ласка. Я вам ще раз кажу, ви не прислухаєтеся до людей. Ви просто не прислухаєтеся. Ви винили, власне, заберіть тих стариків, які просять, що поміняйте тройку, яка у Селищній Раді. Ми питання затвердили, а чого ви так розпоряджаєтеся? Ми подіяльністю робили людей. У вас хорошо все буде? У нас нічого! Та нічого! Нічого! Шановні жіночки, я вас попрошу. Значить, все ви починається оце сесію, все. Ви побачили, як тепер почалася перша сесія. Понятно. Шановні жінки, ви можете слухати, ми вас почули, але рішення будуть приймати депутати. Ми зараз проголосуємо. А ми жителі, ми ж не хочемо приймати участь і рекомендуємо свою людину. Ви, будь ласка, присутні, але ви не маєте права голосувати. Та ви розуміємо, ви розуміємо. Шановні депутати, голосуємо. Оце такий порядок у Біликах буде. Оце не так уважаєте Білицьку громаду. А питання до Петрова просто від громадян. Рішення прийнято. Оце так. Наказали. Оце щоб знали, як скриняк буде керувати Білика. Шановні, все видно все. Шановні, дякую за те, що підтримали. І дякую тим, що ви підтримали. Я вашу думку зміню. Ти ж не Порошенко. Так хватить, ти не як міняв. Ми подивимося. 4 роки нічого не змінив. Що латиш просидів? Я, Петров Сергій Маркович, усвідомлюю свою високу відповідальність. Так, нехай, урочисто присягаю. Ти чого до вас міліцію викликати? Що буде ви послати громаді? Самогонку. Я хочу дотримуватись Конституції України та законів України, прояти цілені життя, прояти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Оце, щоб розказали, завтра люди вийшли і розказали, яке голосування, і як голова, послухав людей, послухав виборців, оце, щоб завтра і розказували, і знали, за кого голосувати. Люди просили, виженіть тройку цю із цього селищної ради, за ваші всі голосують, наші не голосував ніхто, за ваші, які ви привели сюди, голосуйте Тетяна Павловна, от вам і Тетяна Павловна. Тетяна Павловна, кожен депутат має право... Не має права, чужі, вони нічого не знають, чому ви не голосували? Все, Дегень. Тетяна Павловна, від вашого крика нічого не зміниться. Я знаю, я знаю, звісно, стріляй інакше, господів, починай людей стріляти. Обласних громади, це кількість голосів третє місто без партії. І депутат жінка, яку обрали друге. Стріляй, господів, стріляй, оце починай людей стріляти. Тетяна Павловна, будь ласка, нікуди не кричіть. Спасибі вам, Миколу Володимирович, ми так і розкажемо, якого голову вибрали. Тетяна Павловна, щоб згладити трошки оцей напил, я готов вибрати. Ви 5 років не згладите оцього. 5 років не згладите оцього.
Значить, я сказав виборцям, де зустрічатися з виборцями. Раз у квартал. Ми будемо зустрічатися і звітувати про проведену роботу. Це буде так, ми на зелених пунктах. І тоді ви дасте оцінку. Чи ми правильне рішення прийняли, чи не правильне? Ми забираємо оцінку. Ми знаємо. А ви не слухаєте людей, ми взяли оцінку. Білики здав. Здав білики, блін.